далі. Завтра консультаційна тристороння група продовжить переговори на Сході, де саме відбудеться зустріч, поки невідомо, але знову спробують домовитися про мир. Так повідомив офіційний представник президента, колишній глава держави Леонід Кучма. Він переконаний, що альтернативному урегулюванню конфлікту немає, бо ж бойовики заявили, що будуть вести війну і в містах, а ми не можемо стерти з лиця землі Слов'янськ і Краматорськ, як зробили із Грозним. Тому потрібно домовлятися, але панькатися з терористами ніхто не збирається, наголошує Леонід Кучма. Якщо ми не вирішимо питання сьогодні кордонів, якщо вони нам не віддадуть оті три пункти, які захопили практично після підписання Порошенка указу, це також тупик. Але якщо вони не віддадуть, то прийдеться вирішити це питання військовим шляхом. Бо 27 числа це термін, від якого Україна не може відійти, насамперед президент України. Тобто грати у жмурки ніхто з ними не збирається.